Вітаю, в ефірі «Тема дня». Починаємо з оперативної інформації щодо поширення коронавірусу. Станом на ранок 22 травня на Миколаївщині зафіксовано 280 підтверджених випадків захворювання на коронавірус. За минулу добу додалося 3 такі випадки. За час поширення інфекції 109 людей на Миколаївщині одужали, 7 з них одужали за минулу добу і 7 людей, на жаль, померли. І до сьогоднішньої теми. 23 травня, тобто завтра, 23 травня, День морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Більшість підрозділів українських морпіхів сьогодні розташовані на Миколаївщині. Про те, чому саме в Миколаєві розташовані більшість підрозділів морської піхоти і в чому специфіка морської піхоти, говоримо з нашими гостями. В студії Аркадій Степаненко, заступник командувача з морально-психологічного забезпечення морської піхоти. Вітаю. Андрій Гнатов, командир 36-ї окремої бригади морської піхоти. Доброго дня. Імені контр-адмірала Михайла Білинського, полковник. Сергій Комлик, головний старшина командування морської піхоти, прапорщик. Вітаю. Мої вітання. Ну і, по-перше, в принципі, мені самому теж цікаво дізнатися, чому саме в Миколаєві базується більша частина морської піхоти. Ну, якщо це питання. Дозволите, я розпочну відповідь на це питання. Так, можна додавати, звісно. Так, так. Хотілося б почати з того, що з початком українсько-російської війни і анексією Автономної Республіки Крим постало питання по розміщенню військових частин, підрозділів, які були виведені з тимчасово окупованої території Криму. І підрозділи майбутні, на той час тільки 2 батальйони були морської піхоти, решта були підрозділи берегової оборони. Постало питання, де їх розміщувати. І Миколаївщина гостинно прийняла морських піхотинців на своїй землі, за що ми вдячні. І я думаю, що виправдаємо всі сподівання миколаївців, і вони пишаються, і будуть пишатися морською піхотою, і те, що елітні частини Збройних сил розміщені саме на теренах Миколаївської області. На сьогоднішній день на Миколаївщині це бригада морської піхоти імені контр-адмірала Білинського, якою я командую, та її підлеглі окремі батальйони. Ну, це запитання, чому так сталося, можливо, як опинилися. А чому саме Миколаїв? Є Херсон, є Одеса, Одещина. Це не тому, що я проти, мені просто цікаво. Чи тут найкраще місце? Найкраще, так, да. Ну, історично так сталося, що Миколаїв – це місто кораблебудівельників, тому що сам адмірал Нахімов, командувач Чорноморського флоту, того часу знаходився в місті Миколаєві. Потім це ще такі історичні подвиги Костянтина Ольшанського, воїнів-десантників. Ну і сьогодні це дійсно, коли на сході йде війна, це наша смуга відповідальності. Це центр смуги відповідальності, починаючи з Одеської області міста Болград, де знаходяться наші частини, і по Донецьку область міста Маріуполь. От. І також це центр, можна сказати, між Чорним морем та Азовським. І саме розташування посередині, воно відповідає нашим виконанням завдань саме морської піхоти. І не дарма Миколаїв називають столицею морської піхоти. Тобто рівно віддалено і від кордонів, і від можливих загроз. Так. Зрозуміло. Як ви сказали, 2 батальйони тоді перебазувалися з Криму, сьогодні вже більше. І тим не менш, навіть 2 батальйони розмістити і забезпечити, мабуть, були якісь проблеми після перебазування? Звісно, проблеми були, проблеми є і на сьогоднішній день, і це нормальна ситуація, тому що морська піхота розвивається, морська піхота опановує нові для себе висоти, досягає якихось результатів, і звісно, що на цьому шляху в будь-якому нормальному процесі виникають ті або інакші труднощі. Ну, і перше і саме важке питання – це було пошук для місця розташування військових частин. І питання було вирішено досить оперативно. В короткі строки вдалося відновити практично зруйновані об'єкти інфраструктури, зробити капітальні ремонти приміщень для того, щоб військовослужбовці могли нормально займатися бойовою підготовкою, могли займатися повсякденною діяльністю, ну і готувати себе, власне, до основного завдання – це до захисту нашої батьківщини зі зброєю в руках.
Ви сказали, що проблеми залишаються. Що це? Які проблеми ще сьогодні? Так, залишаються. Наявних об'єктів, ті, які є, вони дозволяють мінімально забезпечити потреби. Йдеться просто про площі чи якісь специфічні об'єкти? Ні, не про площі. Це ідеї про розвиток сучасної навчально-матеріальної бази. Наприклад, за останні декілька років дуже розвинулися об'єкти на 241-му полігоні на Херсонщині, який є полігоном морської піхоти. Тобто 5 років тому моя бригада займалася на полігонах сухопутних військ. На сьогоднішній день ми займаємося вже на власному полігоні бойовою підготовкою. Ну, це як приклад вирішення проблем. Будуються гуртожитки поліпшеного типу для контрактників. І саме нещодавно військовослужбовці, контрактники заїхали в черговий такий гуртожиток і проживають в умовах поліпшених порівняно зі звичайними казармами. Ну, тобто процес розвитку йде. Нові, є що додати? Ні. Нові висоти, про які ви згадали, до чого мають прагнути, чого досягати морпіхи. Щось змінилося радикально у підготовці, у вимогах, можливо, в технічному плані за ці 6 років? Так, зміни йдуть постійно. Підвищуються вимоги, перш за все, це до досягнення підрозділами взаємосумісності з підрозділами країн-членів блоку НАТО, Європейського Союзу. В цьому напрямку дуже багато роботи зроблено. Проводяться заходи по переходу в керівництві, в бойовій підготовці, в процесі управління до керування стандартами НАТО. Це також важливий вектор і можна сказати, що це серйозніший виклик для Збройних сил взагалі, і для морської піхоти, зокрема. І на цьому шляху ці самі висоти я й мав на увазі, що ми їх досягаємо. До речі, поруч з нами можна бачити це фрагменти навчань, яке відбулося днями якраз напередодні вашого професійного свята. І зараз ми запропонуємо відеосюжет із цим відео. Напередодні Дня морської піхоти військовослужбовці окремих бригад та батальйонів морської піхоти пройшли випробування на психологічній смузі перешкод. Саме ця смуга увійде в програму підготовки у школі морського піхотинця і стане єдиною для всіх підрозділів, незалежно від місця розташування. Дякуємо за відео та інформацію. ТРК «Бриз» Військово-морських сил України. Будь ласка, сюжет. До випробування допускалися лише військовослужбовці, які прослужили в морській піхоті не менше півроку і мають бездоганний послужний список. Всі морські піхотинці долали психологічну смугу зі зброєю та в спорядженні. Перед самим випробуванням кожен мав скласти заліки з фізичної підготовки, тактики, застосування підрозділів морської піхоти та знань положень Кодексу морського піхотинця. Довжина дистанції, на шляху якої було облаштовано різноманітні перешкоди, складає майже 5 кілометрів. Іспити проводяться в умовах максимально наближених до бойових. Психологічна смуга перешкод морського піхотинця створена, виходячи з бойового досвіду морської піхоти. Особовий склад, який допускається до здачі психологічної смуги, знаходиться під постійним впливом інструкторів та вогню та різноманітних вибухів. Завдання інструкторів – допустити до фіналу цієї смуги якомога менше особового складу, які допущені до здачі. Тим самим довести до максимальних можливостей цей особовий склад. Подолання водної перешкоди, евакуація пораненого, виконання вправ стрільб після фізичних навантажень. Тобто більшість елементів психологічної смуги відображають ті завдання, які притаманні саме українській морській піхоті. Також географія полігону, де й була створена смуга, характерна для тих ділянок місцевості, де діють морські піхотинці. Ми не знали, чого очікувати, тому що так по секрету ми бачили цілих 2 фотографії з цієї смуги, нової, і нам було важко сказати, хоча мали певні інсайди. Проте ми розуміли, що вона буде не до кінця схожа на те, що проходили наші побратими до цього, і з чого ми бачили відео. Ну, звісно, все непросто, проте як морські піхотинці ми
на характері, на злобі, стиснувши зуби, йшли вперед. І ну ось ми тут і вже готуємось скоро вдягти штурмовий берет. З огляду на складність випробування протягом усієї дистанції кожну групу супроводжували представники медичної служби, які слідкували за станом здоров'я військовослужбовців. За словами інструкторів, те, що переважна частина маршруту смуги проходить у пісках, збільшує фізичне навантаження. Але на першому місці – психологічні випробування. Воля, прагнення через будь-що виконати завдання і не залишити своїх побратимів – саме ці риси характеру мають бути притаманні військовослужбовцям, які прагнуть отримати право носити штурмовий берет. Приємно здивували і особовий склад, і сама смуга. Тим, хто в темі, як то кажуть, да, до кілометри піску по голінь або по коліно, вони даються в знаки як на ноги, так і на застосування обмандирування і взагалі надії груп. Але колективізм, характер якби, і сила духу якби, бійців мене дуже сильно порадувало. І дійсно, я в черговий раз кажу, що нашим своїм особовим складом мені є чим пишатися. Саме тяжке це було повсти понад дротами. Ось це дійсно тяжко, коли там купа цього піску, ти повзеш, але все одно ти думаєш, ні, я це зроблю. В черговий раз особовий склад, який був допущений і характеризується позитивно, здавав тест на право носіння берета морського піхотинця. Важно те, що це єдина полоса, яка побудована на нашому полігоні морської піхоти, і два рази на рік особовий склад буде здавати тут тест на право носіння берета і називатися морським піхотинцем. Особовий склад гідно себе показує, ідучи по цій полосі, преодолюває препятствия на грані психологічних і також фізичних здібностей, які вони мають. Не всі військовослужбовці змогли подолати смугу перешкод. Однак ті, хто пройшов випробування після проголошення клятви, одягнуть берет морського піхотинця. Ну, якщо це не таємниця, ну, тим більше ви про це вже сказали, що полігон на Херсонщині розташований. А чому саме там? Він давно там розташувався чи за останні роки? Ні, цей полігон існував ще за часів Радянського Союзу, потім деякий час він не використовувався. З початком війни постала потреба в збільшеній кількості заходів підготовки. І тоді було прийнято рішення про відновлення цього полігону для навчання підрозділів. На Миколаївщині немає таких місцин чи полігонів, що підходять? Чому ж немає? Є? Вдосталь, звісно. Піхота. Але так, це навчальні центри сухопутних військ. І тому, широкий лон? Так, трохи незручно для нас. Добре, коли своє. Угу. Власне, в чому специфіка морської піхоти? Хотілося б почути. З одного боку, зрозуміло, що це, ну, наскільки мені відомо, мобільні підрозділи, так, котрі схожі в чомусь і на десантників, але, от, наприклад, з парашутами стрибають чи ні? Морські піхотинці? Так, звичайно. Так. По-перше, варто сказати, що підрозділи морської піхоти – це підрозділи, які виконують завдання з повітря, з моря і суходолу. Тобто нас називають воїнами трьох стихій. Це говорить про те, що ми здатні виконувати завдання і виконуємо завдання з трьох напрямків. Здійснення програми зі стрибків з парашутом виконуються у підрозділах морської піхоти. Угу. Раніше вони виконувалися в складі батальйону, коли був десантно-штурмовий батальйон, потім це перейшло до окремих рот. Ну і тепер, коли у нас залишився один десантний корабель, Юрій Лефіренко, так, середній, на жаль, проблематичніше, мабуть, навчання проводити із цього боку, з морського. Хоча все одно ви більше прив'язані до кораблів. Так, звичайно. Враховуючи те, що, як ви підмітили, у нас залишився, на жаль, один десантний корабель, це є основною проблемою на етапі підготовки морських піхотинців. Але ми сподіваємося, що за підтримки іноземних партнерів у нас з'являться хоча б невеликі десантні засоби, наприклад, типу «Зодіак», які ми можемо використовувати в процесі підготовки наших підрозділів. А айленди, які нам начебто Сполучені Штати вже поставили, вони ще не використовуються?
вони використовуються, але, на жаль, поки що не для завдань підрозділу морської піхоти. Зрозуміло. Ви згадали про, в тому числі, співпрацю з країнами НАТО, на які ми орієнтуємось, на чиї стандарти орієнтуємось. А як вони оцінюють рівень української морської піхоти? Навчання проводяться вже багато років, в принципі, спільні. Так, це окреме питання, на яке мені буде приємно відповісти, тому що перший свій досвід міжнародної співпраці, участі в міжнародних навчаннях я отримав ще проходячи службу в Феодосії в першому окремому батальйоні морської піхоти. Це було традиційне навчання «Сібріз». Воно проводиться щорічно по сьогоднішній день. Окрім «Сібрізу», це такий потужний дуже відсоток навчань, це «Сібріз». Але також підрозділи морської піхоти постійно беруть участь у навчаннях «Platinum Lion», «Platinum Eagle» в Болгарії, «Agile Spirit» в Грузії. Також навчання проводяться в Румунії, ми приймаємо участь в Nobel Partner. І що стосується якраз от взаємосумісності з підрозділами блоку НАТО, то на сьогоднішній день один з моїх підрозділів заступив на бойове чергування в складі бойової тактичної групи Європейського Союзу «Хелброк», і морські піхотинці з честю виконують це завдання. Де саме вони чергують? Вони чергують в пунктах постійної дислокації, але в готовності до застосування і здобули потрібного рівня взаємосумісності для того, щоб діяти спільно з іншими підрозділами. А де вони можуть бути задіяні? Де завгодно, за рішенням. Боротьба з піратами, наприклад, чи що? Це може бути і боротьба з піратами, це може бути і миротворча операція, і операція по примушенню до миру. Наше головне завдання – це підготувати підрозділ, який здатен буде виконувати в складі міжнаціонального контингенту свої завдання. З цим завданням ми справились і заступили на чергування. Також варто відмітити, що в підрозділах морської піхоти вже є досвід участі, в тому числі і в антипіратських операціях. Це, якщо там пам'ять не підводить, у 2008 році ще перший батальйон приймав участь в реальній такій операції по боротьбі з піратами, тоді біля узбережжя Сомалі. І щорічно ми традиційно, потужно приймаємо участь в таких навчаннях. Зокрема, перший окремий батальйон морської піхоти з Миколаївщини минулого року пройшов підготовку в складі навчальної місії «Юніфаєр» в Старичах Львівської області, і відгуки інспекторів іноземних були вищі, ніж схвальні. Вони задоволені рівнем нашої підготовки, задоволені рівнем мотивації військовослужбовців. Тобто, я вважаю, що з цим завданням ми справляємося на належному рівні. Якщо останніми роками ми орієнтуємося на стандарти НАТО, то до цього це що, була ще радянська школа? В принципових питаннях, не знаю, в підготовці і тому подібному. В чому відмінності? Відмінностей дуже багато, і перш за все це відмінності ментальні. Підрозділи Збройних сил європейських країн, блоку НАТО, зокрема, в них зовсім інше ставлення і до підготовки особового складу, і вимоги до його екіпірування, забезпечення, до психологічної готовності, до... Інші, тобто, вищі? Вищі, як? Звісно, чому? Вищі. Це стандарти, які притаманні цивілізованим суспільствам, тому що радянська школа... Тобто кожен солдат цінується? Так, з чого починаєш? Перш за все, це людське життя і здоров'я. І те, що найвища було в Радянському Союзі? Так, в Радянському Союзі це було просто гарматне м'ясо. І зараз ми спостерігаємо у усіх локальних конфліктах, які відбуваються за участю Російської Федерації, приховано чи не приховано, цінності людське життя для них не становить. Ну, перш за все, свої ж солдати. А в технічному плані? Наскільки складно орієнтуватися на їх стандарт? В технічному плані дуже великих відмінностей немає. Основна проблема – це була відмінність в номенклатурах ракетно-артилерійського озброєння, боєприпасів. Тобто вони були не стрілецька зброя, так само. Так, не взаємосумісні, і на сьогоднішній день ця різниця відрізняється. Але застосувати підрозділ, який забезпечений і озброєний
нашою зброєю, то, яка стоїть на озброєнні. Саме головне, щоб вони розуміли, як потрібно діяти, що потрібно виконати, розуміли принципи управління і відповідали технічним нормам по управлінню саме. А забезпечення боєприпасами, ну це вже питання не таке важливе стоїть. В інформації ось про цю подію, про смугу, психологічну смугу перешкод, йшлося про те, що це буде обов'язковою умовою для тих, хто пройде школу морської піхоти. Що це за школа, чи вона вже діє, чи планується, і чим, власне, чому навчання? Так, на даний момент йде етап встановлення та укомплектація штатів школи морської піхоти, яка буде базуватися також у місті Миколаїв. І кінцевим результатом, кінцевим продуктом ми отримуємо військовослужбовця, який буде підходити саме для підрозділів морської піхоти. Це буде вмотивований військовослужбовець, який буде здатний критично мислити і приймати рішення у екстрених ситуаціях. І кінцевою крапкою після закінчення школи буде проходження саме ним смуги морського піхотинця. Нема ні для кого секретом, що власний продукт виробництва, як кажуть, він більш надійніший, більш якісніший. Якщо подивитися в дзеркальному відображенні, наприклад, то ідея по створенню школи морської піхоти саме фундаментально закладала ці складові. Як кажуть, виховати з самого початку для себе якісного бійця. Спочатку, я повернуся ще раніше, ще в середині 2016 року на базі 36-ї окремої бригади морської піхоти вже розроблявся подібний курс підготовки морського піхотинця. Уже тоді ми мали задумки, плани щодо введення в штат навчального підрозділу. Як показав тоді досвід, що ті військовослужбовці, які проходили цей курс, відзначалися командирами рот з кращої сторони. Вони мали більш лідерські якості, більш були мотивованіші. На жаль, тоді не вдалося цей проєкт до кінця завершити, але на даний момент вже ось ми маємо цю школу морської піхоти. Тобто вона вже діє? Так, вона вже є штати. Зараз проходить укомплектування і керівного складу школи морської піхоти, а також безпосередньо інструкторів, які складаються практично виключно 100% із, у нас колишніх, як кажуть, не буває, але з тих морських піхотинців, які отримали або поранення, або з тих чи інших причин, не можуть продовжити саме військову службу в бойовій частині. І вони зараз передають свій бойовий досвід саме у школі морської піхоти. Угу. Тобто це проходження школи, це частина терміну служби, чи перш ніж стати військовослужбовцем потрібно попередньо прийти? На початковому етапі, коли приходять до Збройних сил, призиваються з військових комісаріатів. Вже я називаю військовослужбовець, проходить загальну військову підготовку. От уже після проходження загальної військової підготовки, перед тим, як потрапити до підрозділу морської піхоти, він повинен пройти трьохмісячний курс саме в школі морської піхоти. Тобто для того, щоб уже на контракт, по контракту служити морській піхоті. Він в будь-якому випадку, навіть якщо він не пройде курс морського піхотинця, він буде служити по контракту, але не в підрозділах морської піхоти. Ті військовослужбовці, які не пройшли курс морської піхоти, так, вони продовжують службу, але в інших підрозділах. Інші підрозділи, інші види військ чи роди, вони мають подібні умови? Скажімо так, чи це специфіка поки що ваша? Ви маєте на увазі? Ну, я маю на увазі, звісно, не льотчиків, не повітряні сили, ті ж самі десантники. Ви маєте на увазі, чи мають саме курс? Чи є у них необхідність так проходити додаткові курси перш ніж? Ну, можливо, необхідність є, але саме таких умов немає. Це школа морської піхоти, це перша
буде школа морської піхоти саме для відповідного підрозділу. Ні в десантників, ні у повітряних силах такого немає. Єдині – це сили спеціального призначення. От вони мають певні там набори курсів, які більш навіть довготриваліші. І селекція, кадрова селекція у них на вищому рівні. Вони можуть собі це дозволити. Щодо цієї школи, одне з останніх, мабуть, останнє запитання. Які терміни, хто може туди подати документи? Взагалі, що треба для того, от зробити тому, хто хоче потрапити до цієї школи і таким чином далі служити в морській піхоті? Тут питання потрібно ставити не хто хоче, а зобов'язані будуть всі пройти через школу морської піхоти. Той, хто хоче служити в морській піхоті. То є так. Ті, хто хоче служити в морській піхоті, повинні будуть зобов'язані пройти цей курс. Навіть молоді офіцери, які випускаються із вищих військових навчальних закладів, вони за рішенням командувача також будуть проходити цей курс морської піхоти для того, щоб ми підготували, для того, щоб військовослужбовці на одинаковому рівні отримали фундаментальний багаж знань про традиції морської піхоти, а також розуміли, що на них чекає, які виклики. Дякую. Дякую вам за цю бесіду. Час програми вже сплив. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.